Привіт, я Вікторія Харитонова, ігромайстер, займаюся розвитком здібностей дітей за допомогою ігор. Я є щасливим учасником картелю ще з самого початку травня місяця. І дуже щаслива з цього приводу. Особливо мені дуже подобається це можливість звернутися до фахівців різного профілю, які ми можемо знайти на сайті картелю в спеціальному розділі. Також дуже великою перевагою є можливість вибору, тому що окрім того, що різні галузі, ми також можемо вибрати будь-яких фахівців, які нам більше до вподоби. Також є великий плюс того, що ми можемо просто звернутися за порадою, за допомогою і також скористатися різноманітними бонусами та знижками з їхнього боку. І зараз якраз є на етапі того, щоб звернутися з багатьох питань з приводу розробки свого сайту, веб-дизайну і порад більш такого, як створення офлайн-подій. І тому дуже щаслива, що саме завдяки картелю я знайшла цих людей і буду щаслива з ними співпрацювати.